Дівчата люблять погомоніти, а ще більше люблять посмакувати щось поза очі. Та мама з татом не так мене вчили, тому якщо про колежанську роботу сьогодні і говоритимемо, то робитимемо це з великою повагою і, звичайно ж, публічно. Дякуємо, що обрали для недільного вечора програму «Щедра скиба» на телеканалі «Рудана». Я не дарма обмовилася про роботу колег, адже сьогодні говоритимемо і про колег моїх телевізійних, і про колег гості, яка стоїть зараз по праву руку від мене. Це людина, яка керує справами у полуничці, одна з тих. Василіса, привіт! Привіт, сонечка, і вам здравствуйте! Я сьогодні запросила не дарма Василісу у гості. У нас є привід поговорити з нею про те, про що зазвичай ми не говоримо. Ми завжди показуємо закулісся, як готують кухарі. Ми вже знайомі з Андрієм, з Леною, з Олею, з Віолеттою, з усіма. Але ніколи не говорили про історію полунички, ми ніколи не говорили про те, що тут є ще такого корисного. Тим паче, що одна пані на тому тижні поговорила і завітала до вас з усією Україною. То ми хочемо сказати, що ми маємо ще що показати, бо пильні очі таки не все знають. Знайшли. Название нашего кафе-ресторана «Клубничка» основано в первую очередь на принципах международной компании «Strawberry», задачей которой, основной задачей которой было дать возможность молодежи, молодым людям и работать, и учиться, то есть совмещать и работу, и учебу. То, что давало им шаг вперед, развиваться. Мы сейчас уже очень много лет, больше 10 лет работаем в этом направлении, даем молодежи работать и учиться. Тут у вас есть люди, которые фактично тогда и рассказывали, что он тут начинал с обычного кухаря и вылез у шеф-кухаря. Да, он к нам пришел вот с техникума с нашего кулинарного Криворожского закончил. Он к нам пришел еще студентом, и вот теперь он шеф-повар. Это наша гордость очень большая. Яке святе правило для ваших офіціантів? От що ти їм говориш, коли от вони приходять і зразу кажеш так, Вася, Петя, Коля і Наташа, ви маєте? В першу чергу у нас офіціанти повинні, як би так сказати, непринужденно, безшумно обслужити гостя, так, щоб не нав'язати себе і в то же время і підтримати якийсь розмову, і десь пошутити. І от це от принципи роботи офіціанта. Це дуже великий плюс, коли офіціант от так от може безшумно, непринужденно обслужити гостя і підтримати з ним бесіду. Без хліба і любов гине, тому говоритимемо сьогодні про наших партнерів, кафе-ресторан «Полуничка», але і мусимо готувати. Я знаю, що ти така не тільки здібна керівниця, але ще й кажуть твої підлеглі, хороша господиня, чому навчиш сьогодні мене і наших телеглядачів готувати? Так как сейчас осень, пора тыквы, яблоки, и мы сегодня будем готовить очень вкусный слоеный пирог с тыквой и с яблоками. Что нам для этого потребно, окрім безумовно самих яблок и гарбуза? Нам нужно для теста мука, сахар, масло сливочное, ванильный сахар, сметана, желток и разрыхлитель теста. Это то, что мы сейчас будем замешивать тесто. Для начинки нам потребуется тыква, яблоки, сахар, корица, мускатный орех, имбирь и сливочное масло. С чего начнем? Ты будешь заниматься тестом или начинкой? Что тебе больше подобно? Я буду заниматься тестом, так как я очень люблю тесто. И тесто, наверное, любит меня, а тебе я поручу начинку. Да, мне гарбузы справді люблять. Недаремно наша дизайнерка зробила такий нам логотип. Да. Берем где-то 150 грамм сливочного масла. Нам его надо перерубить с мукой в очень мелкую крошку, такая, чтобы получилась аж хлебная-хлебная крошка вместе с мукой. Цього пирога, здається, у вашому меню немає? Нет, нет, этого пирога нет, или, к сожалению, или к счастью, нет. Вот, ну вот сегодня попробуем. Я думаю, що цей рецепт має бути до смаку будь-якій господині, особливо молодій, коли до неї приходять свататися, а вона, ну, гарбуз це якось так банально, ну, да. А пиріг з гарбузом, оце я розумію. А ще й туди яблочко, так наче й відмовив людині, наче й так коректно, так приємно. Василіса, скажи, у вас нещодавно в гостях була пані Фреймут. Вона завжди каже, що я приходжу з усією Україною з безмежною повагою, звичайно, до її роботи і розуміння суспільної корисності. Хочеться все-таки сказати про те, що є речі, які, на жаль, за збігом обставин сховалися від ока моєї колеги, і приємні речі, на жаль, ось в цій залі, наприклад, не була пані Оля. Да, як так сталося? К сожалению, очень большому сожалению, ее глаза не увидели этого замечательного зала, где мы, ну, Середземноморської такої. Конечно, у нас здесь и проходят и праздники детские очень много, и день рождения. Вот, и тут непосредственно находится кухня.
рядом з цим залом. І тут у нас блюда подаються прямо-прямо з кухні. Наскільки важливо, що в цьому залі не побувала, от як ти думаєш, якби побувала тут, отримали б винагороду, не отримали? І чи тільки це для вас важливо? Чи важливо взагалі сам, ну, факт, скажімо так, такої уваги? Чесно говоря, табличка, як би, вона важна, але це не найголовніше у нас в нашій роботі кафе. Для нас найголовніше, щоб наші гості, наші любимі, постійні гості були доволі. І не тільки постійні, ті, хто просто випадково зайшов випити кави. Да, вот. И они у нас очень много, они очень нас любят, и очень много отзывов хороших о нас. То есть мы наших гостей принимаем как у себя дома, и они к нам любят поэтому ходить. И мы. Це у нас, мабуть, спільне з телеглядачами Рудани. А ще ми любимо говорити про професії людей, яких Щедра Скиба запрошує до себе у програму. Зазвичай люди думають, що ну, адміністратор ресторану, ну що вона може робити? Ну там, скажімо, привітатися з гостями, красиво посміхнутися, має завжди гарно виглядати, що і в тебе, і в твоїй колеги Вані дуже добре виходить. Але хіба тільки в цьому ваша робота? Ви ж, напевно, ще займаєтесь там, не знаю, організацією свят? Чесно скажу, да, адміністратор кафе – это человек, который отвечает за все происходящее, что происходит в заведении. То есть это самое главное, первое лицо ресторана, будем так говорить, которое постоянно здесь находится, контролирует все вопросы, и набор кадров, и обучение новичков, и подбор шоу-программ, и общение с нашими гостями, и разрешение каких-то конфликтных ситуаций. Это все лежит на плечах, и график работы сотрудников. То есть это все входит в обязанности администратора. У нас все происходит коллективно. Мы вместе и составляем меню, вместе и разрабатываем его на кухне, конечно. И вместе потом все собираемся и дегустируем все блюда. И только потом в конечном результате вот оно приводит. То есть у нас есть и комплексные завтраки, и комплексные ужины. Скажи, бывали якісь на роботі нецікаві такі випадки? Можливо, хтось запам'ятався тобі, особливо з гостей, або з банкету якогось, або з заходу. Ну, певно, що за той період, що ти працюєш, є щось таке, що сказала. А пам'ятаєш, там от було те-то і те-то? Да, у нас проводився тематичний вечір Хэллоуін. У нас дуже багато людей наряжених, всі надівали костюми. Наряжались, страшно красивые были, я даже могу так сказать. Вот, ну, а разные возрастные категории разные у нас. То есть есть и молодежь, есть уже такие более люди пожилого возраста, им интересно и провести время, посидеть, и поучаствовать в какой-то развлекательной программе. У нас очень было красивое предложение, парень делал предложение девушке. Мы все наряжали им, да, и лепестки роз у них были, свечи были, все, романтика была. Вот, а у нас как раз был тематический вечер, была живая музыка, был саксофон. И в подарок от кафе наш саксофонист Леша исполнил им серенаду. Класс! Ну, она хоть погодилась? Да, да, сказала да. Я думаю, що ресторан «Полуничка» чекає Олексія і Тетяну на весілля, адже не просто так доля їх звела саме у цьому ресторані. Очень интересно, очень романтично так посмотреть. Ой. Аж прослідила. Да. Смотри, Сунь, мы сделали тесто. Мы добавили туда муку, масло сливочное перетерли с мукой, добавили разрыхлитель, сахар, ванильный сахар, желток и сметану. Угу. И это все хорошо-хорошо вымесили ручками. Ты как любишь, чтобы было такое мяснише? Чтобы пухленькое? Нет, чтобы мягенькое было. Да. Такое приятное, нежное, но мягкое-мягкое должно получиться. Восени взагалі народ полюбляє більше сидіти в теплому приміщенні, скажімо, в цьому залі, в тому, але є у вас ще такий невеличкий, ну, що невеличкий, величкий літничок, там люблять посидіти, я знаю, там за бокалом вина, коли навколо літає тополиний пух.
Ви взагалі займаєтесь самі цим, чи у вас спеціалісти якісь є? Ні, ми займаємося самі, займаємося під чутким руководством нашого любимого руководителя, яка сама дуже любить цвіти, з любов'ю к ним відноситься і нас приобщає к этому делу. И мы очень любим и ухаживаем за ними. И у нас наша летняя терраса – это наша гордость. И, как даже так можно сказать, визитная карточка нашего города. У нас тесто готово, нам нужно его завернуть в пищевую пленочку и на полчаса в холодильник. Поки Василіса понесла тісто у холодильник, я маю швиденько пашерувати яблука і гарбуз з вершковим маслом на пательні буквально кілька хвилин. Поки начинка набуває кімнатної температури, ми займемося безпосередньо головним процесом – це розкатуванням тіста і декоруванням. Да, Сонечка, тобі поручаю розділити тісто і зайнятися декором нашого пирога. Я поки смажу форму і потім присоединюсь к тебе. Итак, украшаем наш пирог, смазываем его яичным белком и отправляем в духовочку при температуре 200 градусов на 15-20 минут. Гарбузово-яблучний пиріг ми зготували як могли. Вже пахне дуже приємно. Хочу вам сказати, що і виглядає він у нас неочікувано апетитно. Я сподіваюся, що вам вже закортілося побігти і його приготувати. Сейчас осень, пора витаминов, осенних фруктов и овощей, так что готовьте все с тыквы, с яблок, с груш, пироги, пирожки, куличи. Готовьте на здоровье! Я відпускаю Василісу для того, щоб вона могла виконувати свої безпосередні обов'язки. Спасибо большое. Хотелось бы сказать, что мы всегда готовы и ждем с любовью и тепло примем как наших друзей и готовы, естественно, к новым знакомствам. До встречи, всего доброго!
Про підводні течії роботи адміністратора кафе-ресторану «Полуничка» наших партнерів щойно вам розповіла Василіса. А тепер коротенький майстер-клас з приготування торта. Привіт, Андрію. Привіт. Який це буде торт? Це буде шоколадний торт лакомка. Нам для торта понадобиться сгущенка, яйця, мука, сода, какао, сахар, молоко. І для помадки нам понадобиться шоколад і сливки. Для теста нам треба 2 яйця, мука, сода і сгущенка. А все остальное для крема. Беремо миску, вбиваємо сюди 2 яйця. І взбиваємо до пишної пени. Добавляємо сгущенку. Муку. Добавляємо соду і какао. Тепер ми форму смазуємо обильно маслом і туди будемо виливати готове тесто. Теперь мы тесто запекаем при 180 градусах 25 минут. Пока наше тесто запекается, мы приготовим заварной крем. Для этого нам понадобится яйцо, мы его смешаем с сахаром. Добавляем молоко. И муку. А сейчас нам крем нужно варить на маленьком огне до загустения и в самом конце добавить какао. Основа получилась у нас легкая и пушистая. Теперь мы ее разрезаем вдоль и перемазываем кремом. Завершающим этапом нам нужно будет залить наш торт горячим шоколадом, а для этого нам потребуется растопить шоколад и сливки. В идеале наш торт должен остояться часов в 6. Готовьте с удовольствием, приятного аппетита. Теперь я слово передаю нашей ведущей. Не вмієш пекти хліба, будеш пекти раків. Ця приказка не про нас і, я впевнена, не про вас. Якщо ви хочете опинитись тут наступного тижня поруч зі щедрою скибою, пишіть на електронну скриньку, яку бачите зараз внизу на екрані. Надсилайте свої рецепти, фотографії та побажання стосовно нашої програми.
Зустрінемось наступної неділі о 18:25, і я матиму можливість у ресторані «Полуничка» нагадати вам, що скупий складає, а щедрий споживає. You came.